Напередодні міжнародного фестивалю «Свято ковалів» у Івано-Франківську відбулося засідання спеціальної комісії, яка розглядала питання щодо скандалу довкола майбутньої ковальської композиції шестиметрової вежі за мотивами циклу фентезі «Часу дії» письменниці Наталії Щерби. Коли починали розмову про чергове завдання на фестиваль, безумовно, не задумувались над глибиною всяких сенсів, які можна знайти в літературі цієї письменниці. Йдеться про Наталю Щербу, яка нам була представлена як авторка дитячої казки. І нічого поганого в цьому ми, безумовно, не вбачали. Ми абсолютно позитивні, абсолютно щирі наші наміри. Якщо так буде продовжуватись, то, напевно, тоді скульптур не буде народжуватись, тоді ми не будемо нічого робити. Насправді, питання символізму або слів, релігієзнавства, якщо таке питання існує дуже гостро, напевно, давайте на цьому темі зберемо симпозіум, закличемо спеціалістів по символах. Представники релігійних організацій звернулися до міського голови Франківська з проханням замінити деякі елементи або терміново заборонити встановлення вежі, оскільки побачили в її елементах ознаки відьомства та окультизму. Такої ж думки і спеціаліст по символіці, письменник Любомир Стринаглюк. Дивно, чому вежа буде 6 метрів мати, наприклад. Чому там буде 3 годинники, на яких будуть замінені цифри на якісь магічні знаки. Чому, наприклад, це гасло «Час на нашому боці», воно також йде розміщене на браслеті, який продається в комплекті разом з цими 6 книжками. І браслет – це головний елемент, повертаючись до того роману «Бути відьмою», який і робить, власне, ту 22-річну Тетяну відьмою. Головна вимога духовництва, що символіка не несла негативного змісту. Розвиватися талантом, але таланти, ні, зараз, магічні, не магічні, це йдеться про позитивні, до чого будуть ті речі вести. Кожен мусить розуміти, що його вчинок приносить або добро людям, або приносить негатив. Тому моя пропозиція – шукати те, що позитивне, розвивати позитивне. На запитання, чи будуть скандальні елементи присутні на композиції, заступник міського голови з економічних питань Богдан Білик відповів категорично. Ковалі будуть кувати і відбір буде йти тільки на позитив. Вибрані будуть елементи позитиву, які не будуть мати ніякого відношення до культових чи інших якихось напрямків. Тому тут ми за це навіть не говоримо. Ми просто сьогодні ви пропонуєте, наприклад, я б вас просив пропонувати, що такі, що зробити в організації фестивалю, або такі, або інші елементи. Цьогорічний фестиваль «Свято ковалів» проходитиме 5-7 травня. Після завершення міська влада планує провести громадські слухання. Виковані елементи встановлять у басіоні і запросять до обговорення представників релігійних організацій, громадськості та ковалів. Олександр Букатюк, Роман Булелик, ТРК «Карпати».